відіскоп. У аргентинців там класна сітка взагалі. Їм що група була, незрозуміло що. Тут вони вийшли, вони мають своє брати зі Швейцарії. І далі там ще хороший розклад, особливих переїздів немає поруч з базою. А місця проведення поєдинку – то Ріо, Белорізонте, Порто-Алегрі. Хто мапу добре знає, той розуміє, що це все поруч з Аргентиною, ну відносно поруч. Тобто все їм поки що на руку. Грають вони середньо, але там стільки класних футболістів, що можуть так без особливої гри дотягнути до того ж навіть і фіналу. Ну що згадати, то попередній чемпіонат світу Голландія теж не грала, мучилася. Мучила всіх і доповзла, якщо Пробен забив, взагалі виграли той чемпіонат. Тому Аргентина може бути в фіналі, але я думаю, що цікавіше був би фінал без Аргентини. Ну, можливо, тому що є чилійці, а це сусіди. Сусіду побажати чогось поганого, то природньо, зрозуміло. Вітіскоп. Спортивне відео.